219 металопластикових вікон та 45 дверних блоків, але ще потребує капітального роботу, ремонту 4 амбулаторії та 36 ФАПів, 81 сільська медична установа. Ми плануємо ці роботи провести протягом року за рахунок позабюджетних коштів. І ще одне завдання, яке ми ставимо перед собою і перед районами, і перед містом Тернополем, це провести поетапну комп'ютеризацію робочих місць сімейних лікарів. Сьогодні сімейний лікар повинен мати умови для моніторного стану здоров'я жителя, диспансеризації і широко запровадити телекомунікаційний зв'язок бази основ первинної ланки з закладами третинного рівня. Ми маємо приклади зі зусилля спільні з нашим медичним університетом, вже є і по Зарубинцях, і по Гнилиці, і по Говилі, визначив вже по трьох районах. Дуже правильно, мені подобається ваша доповідь, дуже правильно що ви це говорите. І от всі тут сидячи в залі і думають, що ж то за лозунг такий, 20-ті річниці незалежності, 20 ініціатив, 20 конкретних справ. То от одна із конкретних справ в медицині – це якраз реформування первинної медицини. І друге – це реформування районних лікарів і так далі. І от то, що ми висіли лозунги ці всі, десь там з моїм портретом, щоб люди краще знали в області, зрозуміло, для чого це, так? Тому що до кожного села я сам вже їду, а з допомогою вас – так. То до них, ми вже два ми назвали. Культура – один із конкретних напрямків. Тепло – кожну закладу культури. І бібліотеці, і культури. Зрозуміло.